Захід, і ми тут в Україні всі сподівалися, що ось ще щось там станеться, і зараз там режим передумає, режим щось зміниться, і буде якесь поблажливе становлення, ставлення до ув'язаної. Мені видається, що це хибні сподівання, які, ну, звичайно, сподіватися до останнього потрібно, але тут, очевидно, треба вживати якихось інших заходів, і тільки Україна, тільки своєю артикульованою позицією, яку ми тримаємо, цього є, на жаль, недостатньо. І, очевидно, піднімати питання Надії Савченко потрібно на міжнародній арені. Скажімо, я як один з авторів, один з учасників парламентської асамблеї ОБСЄ від українського парламенту був автором резолюції про засудження дій російської влади стосовно Надії Савченко і інших людей. Я знаю, що Іван є один з авторів звернення до президента України про можливість обміну Надії на грушників, які є заарештовані в Україні. Але важливий момент є той, що російська влада не ідентифікує Надію як полонену в ЛНР чи ДНР. Вони їй намагаються надати іншого юридичного статусу.